Коала проїхала 16 кілометрів на колесі позашляховика. В Австралії самка какуали залізла на вісь колеса позашляховика і проїхала на ній 16 кілометрів, повідомляє Реутерс в суботу, 16 вересня. Водій зупинився, почувши крики тварини. Коалу дістали рятувальники. Для цього їм довелося зняти з автомобіля колесо. Представниця благодійного фонду з порятунку тварин, що брала участь в визволенні звіра, Заявила, що самка коали була годувальницею, але її дитинча знайти так і не вдалося. Шукали всю ніч і весь наступний день, але нічого не вийшло, розповіли у фонді. За врятованою коалою кілька днів доглядали ветеринари, після чого її випустили на волю. Ковали. Корінні мешканці Австралії Вони належать до категорії вразливих видів тварин. У дикій природі залишилося менше 100 тисяч особин цих сумчастих, за матеріалами сайту Ньюс.